Експозиція складається з двох частин, об'єднаних однією сильною особистістю – батьком. Захисником родини, солдатом, татом, котрий розуміє свого сина, і малюком, і дорослим чоловіком. Ідея була дуже давно, просто ми вирішили показати, наскільки важливі стосунки. Тому що моєму братові зараз 29, я бачу, наскільки йому не вистачає саме зараз батька. Можливо, більше, ніж тоді, коли йому було 13 років. Так само я знаю цю тему через свого чоловіка, який також втратив батька. Я бачу, що він, маючи зараз дитину, йому не вистачає спілкування. Особлива увага до чоловіка, котрий береже свою країну, а значить, дарує мир своїм дітям. Мені здається, що це просто вітаю у просторі, тому що, може, це якось і пов'язано з тим, що у нас відбувається зараз на Сході, тому що ми зрозуміли, що нам потрібні сильні чоловіки. Мати, вона оберігає всередині, вона берегиня вдома, а батько, він виводить на орбіту в соціум. Чи це донька, чи це син. Мета проєкту – привернення уваги суспільства до ролі батька у родині. Якраз ця фотографія, вона мені залишила основне відчуття від тієї фотозйомки. Відчуття близькості, душевного тепла. В сучасному світі не завжди стосунки між батьками і дітьми настільки теплі, настільки відкриті, настільки, скажімо так, настільки існує довір'я між ними. Також дуже зачепили фото там, де, скажімо так, або сини без батьків, або батько без сина. Вони настільки якось от пронизують печалью. В очах відчувається оцей смуток, але і якась гордість за свого або батька, або сина. Я вважаю, що це дуже потрібна акція, дуже потрібний проєкт. І я думаю, всім відвідувачам сьогодні було цікаво бачити дані фотообрази. Саме такі виставки, вони цікаві тим, що вони дають нам можливість відчути і роль майстра, в даний момент фотохудожника пані Наталі, і побачити її очима, її серцем, її душею, побачити ось той великий пласт, який вкладений в роль батька. Експозиція діятиме в приміщенні обласної філармонії до 1 травня. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.